Друзі, у цьому випуску вас чекає огляд токена проекта SUI. Оглянемо його значення, використання цілі. Отож, друзі, радо вітаю вас на своєму каналі. Усім привіт! На зв'язку містер Атан. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки унікальному та очікуваному проекту, і це SUI. І в цьому випуску ми більш детально розглянемо та обговоримо токен SUI проекта SUI. Його значення, використання та його цілі. Раджу додивитися це відео до кінця, адже інформація одна на мільйон і буде дуже інформативною та корисною і цікавою для вас. Отож, ми починаємо вдалого перегляду. Значення токена SUI. SUI – це токен проекту SUI. Команда пояснює назву токена великими літерами тим, що відрізняти маркер від назви проекту. Загальна кількість його, тобто пропозиція, становить близько 10 трильйонів токенів. Окей, наступне питання, на яке ми маємо звернути пристальну увагу, це використання токена SUI. За допомогою токена SUI ви можете робити ставки, так, щоб брати участь у механізмі підтвердження ставки. Наступне. За допомогою токена SUI ви зможете використовувати його як сплата зборів за газ, який загалом необхідний для виконання та зберігання транзакцій. За допомогою токена SUI ви також зможете використовувати його як ліквідний актив для різних додатків. Ну, для прикладу, давайте для прикладу. Це може бути розрахункова одиниця, тобто засіб обміну або накопичення вартості. Також можна використовувати його як взаємодія та компонування в екосистемі SUI завдяки смарт-контрактам. Наступний і останній пункт – це за допомогою токена SUI ви можете використовувати його, щоб брати участь в різних голосуваннях щодо оновлення протоколу та інших моментів. І це круто, коли ти маєш свій голос в такому загальному, так би мовити, обсязі. Так, окей, друзі, давайте трішки підсумуємо. Коментар. Дивлячись на самий токен проекту, його особливості, переваги, які вище сказані мною, хочеться сказати лише те, що модель використання токена є продуманою до маленьких деталей. І цей токен як винтик у великій-великій системі, за допомогою якого система працює ну просто бездоганно та відмінно. Ну що ж, друзі, на жаль, це відео підходить до свого закінчення. Усім, хто дивився це відео до кінця, я великий дякую. На зв'язку був ваш неповторний містер Атлант. Не забувайте також підписуватися на YouTube канал, канал Медіа, писати коментарі свої, писати свої питання, абсолютно всі, я на них дам свою власну відповідь. І також не забувайте, друзі, ставити вподобайки, це справді мотивує знімати продовжувати далі. Окей, друзі, до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!